За рік в Україні виробляється біля 56 тисяч тонн грибів. Про це розповів виконавчий директор «Укргрибпром» В'ячеслав Ішутін. При цьому він відмітив, що близько 91% припадає на шампіньйони. І 9% – на гливи, шиїтаки, опеньки зимові та інші так звані екзотичні для України види грибів. Також Ішутін зазначив, що офіційна статистична інформація мало відповідає реальній картині в галузі, адже відомості доводилося збирати безпосередньо від виробників. Він також додав, що ця цифра дуже мала. Приміром, у деяких країнах ЄС кожен житель споживає у 2-3 рази грибів більше, аніж в Україні.